На перехресті вулиць Реміснича та Коцюбинського вже 3 тижні тривають ремонтні роботи доріг. Тут 2 об'єкти. От ми стоїмо якраз на пересіченні 2 об'єктів. Значить, перший об'єкт – це поточний ремонт вулиці Реміснича від проспекту Побєди до Князя Чорного. Да. І з цього участка випадає 170 метрів. От вулиці Коцюбинського до Магістратської буде капітальний ремонт. І називається цей об'єкт капітальний ремонт лівневої каналізації. Встановлено майже 350 метрів зливової каналізації, приблизно 170 метрів по вулиці Ремісничій та 180 метрів по Коцюбинського. Раніше тут була стара система відведення води з проїжджої частини закритого типу, але вона вже не могла справлятися з потоками води, каже Олександр Харчук, тому на деяких ділянках вирішили встановити систему залізобетонних лотків. В минулому році таку систему встановили і на інших дорогах, а саме по вулиці Жабинського. Там була яма велика з водою, от зараз нету, зараз отлично працює ця система, вода відводиться і отлично вулиця вийшла. Я думаю, що тут теж у нас вийде. Крім того, дорогу розширюють. По вулиці Ремісничій вона буде до 9 метрів завширшки, а на Коцюбинського – до 7 метрів. На сьогоднішній день практично на одному об'єкті переставлені гранітні бордюри, переустановлені. Тобто розборка бордюр і установка бордюр. От. На другому об'єкті, где капитальный ремонт, мы только с одной стороны установили 170 метров, переустановили старий гранітний бордюр. Після цього будемо приступати до дорожньої одежі. Роботи проходять за планом. Головне, каже підрядник, встигнути до холодів. Треба зробити наступлення зими. От ми якраз працюємо там. Надіємося, що Господь Бог нам поможе, дасть погоду. Да, і ми справимося в ноябрі місяці з цим об'єктом. Згідно з кошторисною документацією, проєкт поточного ремонту по вулиці Ремісничій обійдеться місту приблизно в 5 мільйонів гривень, а капітальний ремонт вулиці Коцюбинського – 11 мільйонів гривень.